квартирка сгорела. При этом мама там чудом выжила, ее придавило дверьми, и ей, получается, сломала руку. На третьем участке они буквально в этом блокаде все. Они там сидят в подвалах. Ну, вроде что-то начали в последние дни выпускать, но очень мало людей. У меня было такое чувство, как будто это для них компьютерная игра. Вот такое ощущение, что они лупили по дому, как будто играли в игру. Они ходили, ржали потом на следующий день, бегали у нас по подъезду, выломали все двери. Нет крыши, нет у людей квартир, все бездомные, все сидят по подвалам. Ті, хто зараз повертається, кажуть, що один одному передають ті наші коментарі, які це роблять. Зрештою, ми маємо вже можливість об'явити. Головна проблема – це те, що вони не дають людям поїхати. Наприклад, вчора, я знаю, ми домовились про відкриття коридору, і зв'язок був повністю заглушений. Люди не знали і не мали можливості, бо до них неможливо було додзвонитися, і не працювало жодні інші види зв'язку. Там уже давно немає зв'язку, немає зв'язку, як дійсно.